прямому ефірі новини. Вітаю вас. З 1 жовтня в Україні стартує осінній призов на строкову військову службу. До 30 грудня на Вінниччині планують призвати 720 бійців. Про це розповів Суспільному військовий комісар Олександр Данилюк. До військкоматів викликатимуть вінничан з 20 до 27 років. В операції об'єднаних сил ці хлопці не будуть проходити службу в цих гарячих точках, відповідно. Бо у нас в цих гарячих точках проходять тільки службу контрактники. Контрактники-офіцери, контрактники, відповідно, солдати-сержанти. Вже попередня кампанія по призиву проходить у нас же на даний час. Вже пройшло медичну комісію понад 60 тисяч чоловік. Це ті, які визнані за ступенню, за станом свого здоров'я придатними. Громадяни проходять службу в частинах забезпечення життєдіяльності Збройних сил України, здобувають військові облікові спеціальності, навчаються. За призовниками на сьогоднішній день, так визначено в законодавстві, зберігається робоче місце і середньомісячне грошове забезпечення. Тобто, якщо громадянин працював на підприємстві, установі, організації, незалежно від форм власності, за ним зберігається робоче місце, і на протязі всього терміну проходження строку військової служби він отримує грошове забезпечення, тобто кошти, які отримував раніше. Чоловікам, яким до 1 жовтня не прийшла повістка до військкомату, але вони не мають підстав ухилятись від військової служби, потрібно самим прийти до військкомату, каже Олександр Данилюк. Адміністративна відповідальність – це штраф від 85 і більше, відповідно. Якщо перший раз не прийшов, не з'явився за повісткою, то мінімальне 85, а відповідно, якщо другий, третій, то відповідно ці суми грошові збільшуються. Ті люди, ті призовники, які не з'явились на відправку, по ним порушується кримінальне провадження. На даний час за весну цього року у нас 7 таких кримінальних проваджень порушено по призовникам. 5 за містом Вінниця і 2 райони. І до інших подій. Чоловік, який проводив ремонтні роботи на даху торговельно-розважального центру «Мегамол», впав з даху та загинув на місці. Наразі там працюють поліцейські. Коментар пообіцяли надати згоду. За словами речниці центру Анастасії Тарасюк, чоловік був найманим працівником. Ситуацію назвала нещасним випадком. Близько 12-ї години, за словами очевидців, він вирішив присісти на край частини даху, після чого втратив рівновагу та впав. На місце падіння була викликана бригада швидкої допомоги, яка зафіксувала смерть. Під асфальтом опинилося колесо мікроавтобуса, який їхав по вулиці Янгеля. Автівку діставали надзвичайники. Власник автомобіля сказав, претензій ні до кого немає, коментувати ситуацію відмовився. На місце приїхали поліцейські. Надійшов виклик, що пошкодилося авто, зв'язалися з водієм, він повідомив нам, що розвертався в дворі і автомобіль провалився під асфальт. Приїхали, побачили, що внаслідок ремонтних робіт під асфальтним покриттям утворилася порожнеча, і внаслідок чого автомобіль, який проїжджав тут, асфальт не витримав ваги автомобіля і одним колесом провалився в яму. Поруч із обвалом тривають ремонтні роботи тепломережі. Проводять їх працівники Вінницяміськтеплоенерго. Те, що асфальт міг обвалитися через зміну тепломережі, відкидають, сказав майстер Григорій Швець. Провал не по нашій вині. Там просто каналізаційні стоки, воно промили, вимили ґрунт і воно провалилося. Тому що в нас сухо і в нас чисто. Що стало причиною обвалу, приїхали з'ясовувати і працівники Вінницяводоканалу. Їхня речниця сказала, ситуацію коментуватимуть завтра. Вагони, які вчора загорілися на Вінницькій залізничній станції, наймовірніше підпалили без хатьки, розповів речник обласних надзвичайників Олександр Кутовий. Такий вигляд потяг має нині. За словами Кутового, вагони були на відстої, пасажирів не було. Ніхто не травмувався і з нашою знімальною групою ні керівник вокзалу, ні керівник станції спілкуватися не захотіли. Ось що розповів речник надзвичайників. Рятувальники одразу ж вжили заходів для того, щоб локалізувати полум'я. О 19 годині 46 хвилин пожежу було ліквідовано.
не допущено поширення вогню на інші вагони рухомого складу, а також зупинки руху залізничного транспорту. Вагони були без електропостачання. Зараз працює дослідно-опробувальна лабораторія, яка встановить причину займання. У Вінниці можна безкоштовно вивчити мову жестів. Центр підліткових клубів наразі набрав 4 групи. За 9 місяців близько 70 слухачів мають опанувати близько 500 жестів та дактильну абетку. Алібабі 49 років. Жінка мешкає в Бохониках. Через своїх нечуючих сусідів, каже, вирішила опанувати жестову мову. Для того, щоб спілкуватися зі своїми сусідами, у них ще хлопчик є маленький, і казав, то для спілкування з ним. Він такий трошки збитковатий, непослушний, то щоб мати підхід до дитини. Курси жестової мови відкрили при Центрі підліткових клубів. За 2 тижні набрали близько 70 слухачів. Запрацювало 3 групи з вивчення жестової мови, 2 з яких – це студенти і учні дорослі міста Вінниці. Одна група – це зараз адміністратори з прозорих офісів, для того, щоб вони могли спілкуватися з людьми, які приходять до них в прозорий офіс, саме завдяки жестовій мові. Заняття відбуваються 2 рази на тиждень. Перша група – збірна, студенти та люди середнього віку. Нема. Вивчили сьогодні повністю абетку і 16 жестів для спілкування, для знайомства з глухою людиною. Заняття Світлана Заборовська проводить за власною методикою. Мова жестів, каже, має свої особливості. В ній немає образних понять. Вона взагалі відрізняється від нашої словесної. Якщо вони її не чують, не то, що вони безграмотні, вони грамотні, але вони не чують. У них немає жіночого і чоловічого роду. Серед слухачів – любов за авт. Для дівчини можливість опанувати жестову мову, каже, це як вивчити ще одну іноземну. Люблю вивчати мови, жестова – це теж мова, і я побачила оголошення, вирішила прийти дізнатися щось нове. Навіть буквально вчора на зупинці бачила, як опанімі люди спілкуються. Ще одна група працює по вулиці Стельмаха, там заняття також 2 рази на тиждень. Ці групи будуть працювати діти і батьки одночасно, тому що є діти з важкими формами аутизму, і діти не говорять. Батьки ж, не знаючи справжньої жестової мови, самі видумують свою власну жестову мову для того, щоб контактувати з дитиною. Ми хочемо їх навчити справжньою українською жестовою мовою, для того, щоб дитина чи батьки, будучи в місті або контактуючи з іншими людьми, могли правильною жестовою мовою, яка є розповсюдженою, могли спілкуватися з іншими людьми. Вивчення жестової мови при Центрі підліткових клубів безкоштовні. По завершенні 25 травня слухачі отримають відповідні сертифікати. А Алла, повернувшись додому того ж дня, взялась навчати її своїх онуків. Прийшла з уроків, приїхали на вихідні до мене внуки, і ми почали вчити кожен своє ім'я. Ольга Орел, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина. Сортувати сміття та відмовитись від поліетилену вінничан закликали на екологічному фестивалі «Діли», який відбувся на території заводу «Кристал». Організували захід студенти Донецького національного університету. На фестивалі розгорнули різні локації, зокрема лекторії, фотовиставки, розпродаж вживаних речей, майстер-класи для дітей. Детальніше – Наталя Колодій. Екологічний фестиваль «Діли» організували студенти Донецького національного університету. Марія Леванчук говорить, так хочуть привернути увагу до проблем екології. В ангарі заводу «Кристал» розгорнули сцену, на якій спікери розповідали, зокрема, про життя без відходів, як змінювати себе, а не клімат. На стінах – світлини на екотематику. Є реально проблеми. Є проблеми в смітті. Вінниця, наприклад, за рік продукує близько 360 тонн сміття, яке вивозиться на полігон. Ми через мистецтво, через розваги намагаємося достукатись і показати людям, що проблеми екологічні, вони існують, їх потрібно якось вирішувати, і кожен з нас може це зробити. Алла Юхимчук займається розвитком зеленого туризму. Відвідувачам фесту розповідає, як подорожувати в стилі еко. Щоб люди не тільки виїжджали там за кордон, а й розвивали, бачили свою країну, отже вона також має досить гарні місця для того, щоб їх побачити.
Серед локацій на фестивалі еколавки Валерій Рачинський приїхав з Житомира. Презентує екологічні окуляри з дерева. Ми використовуємо дерева ебен, венге, обробляємо його на станках. Моделюємо різні форми. Лінзи ми використовуємо зі спеціального екологічного пластику, який має в кілька разів менший період розпаду, ніж звичайний. Тож окуляри екологічно чисті. Бути екосвідомими закликає і учасниця фесту Анастасія Юрчишина. Дівчина каже, давно відмовилась від пластикових соломинок для коктейлів. Натомість використовує паперові, металеві, які можна мити, трубочки жита та очерету. Це за очеретом. Цю трубочку ви можете використовувати достатньо довго. Тобто до того моменту, поки вона не почне якось розлагатися чи виділяти якесь певне волокно. Тобто, по-перше, навіть якщо вона буде виділяти якесь певне волокно, це буде екологічно. І це не буде настільки, не буде ніякої шкоди для здоров'я, тому що скільки це органіка. На екобарахолках продавали вживані речі та одяг. Анастасія Якубіцька пропонує картини та чоловічі краватки. Краватки – це всі, це власна колекція, знову ж таки, мого товариша, якого звати Олексій Хміляр. Він колекціонує їх уже на протязі, здається, 6 років. Тут зранку ще було 112 штучок, але я вже 4 ми віддали, подарували, продали. От ми всі ці кошти, які ми виручимо з продажів краваточок, ми віддамо на благодійність. Сортувати сміття на фестивалі вчили і дітей, і дорослих. Для цього створили 4 локації з роздільними баками. Діти зараз, вони дійсно з першого класу їх навчають бути екологічно свідомими. А от старше покоління, такі, наприклад, як наші батьки, вже вчимо ми. От я особисто своїх батьків прошу сортувати, і вони цього дослуховуються, і ми вже якось потрохи-потрохи, але входимо в цей екологічний спосіб життя. Наталя Колодій, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Наразі це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації о 19:00, тоді побачимось. До зустрічі.